нові реалії, нове навчання. Міністр освіти і науки України Оксан Лісовий запропонував обговорити питання зменшити кількість предметів у школі. На його думку, дисциплін забагато і дітям важко їх опанувати. Міністр посилається на те, що через коронавірус та рік повномасштабного вторгнення психологічне та розумове навантаження на дитину дуже високе. Тож які емоції у дніпрян від цієї новини? І якщо була нагода, щоб вони самі прибрали зі шкільної програми? Зараз дізнаємося. Думаю, что хотя бы на выборы должны быть предметы какие-то, ну, по крайней мере. Дочка учится, предметов может быть не так много, но домашние задания как бы каждый день 2-3 часа учим вместе, помогаю тоже учить домашние задания на дистанционном. Поэтому, что касается по новой программе, не могу прокомментировать. Я думаю, это только на пользу детям пойдет. Очень много предметов, которые совершенно не нужны. Но мое детство такое было, честно. И даже на журфаке училась, тоже были ненужные предметы. На мой погляд, дитина должна развиваться, как можно больше она должна узнавать, але ж специфику, якась дитина гуманитарий, якась технарь. Дитина закінчує перший клас, но я би сказала, важко саме онлайн вчитися. І якщо буде менше предметів, я думаю, може бути легше. Так як ми пройшли це все, то ну якби дуже тяжко з таким навантаженням. Погода. Чому? Хай будуть усі предмети, там лишніх немає, зайвих немає там. Які там зайві? Дуже погано. Тому що діти нічого не будуть знати. Треба вчитись, як можна більше, краще. І предмети повинні бути всі, що були раніше. Дуже неоднозначно, бо є такі предмети, котрі забирають багато часу у школярів, але не дають їм тих глибинних знань освіченої широко людини, а тільки займають їх час і фізичні, і розумові сили. Чесно говоря, не знаю. Мені кажется, що мені нравится така система, коли чоловік вибирає якусь определену групу предметів і тоді ну, займається в определеному направлінні. А всі вкупі, вони, звісно, ну, я думаю, теж не нужны. Из тех, которых моя старшая дочка занимается, я там не вижу, честно говоря, лишних предметов. Я думаю, все они нужны, важны, но количество домашних заданий как бы меня иногда вводит в ступор. Я бы физику убрала, честно. Она совершенно мне не пригодилась. Я бы химию убрала. Но математика пусть будет для общего развития. Деньги считать нужно. Складно нам англійська дається онлайн. Я би або займалася окремо з дитиною, щоб викладач займалася, а обрала б, наприклад, з онлайну. Оце точно я б обрала. Фізкультура. Вона онлайн недоречна. Зменшила б годин фізкультури, тому що їх забагато, якби. І, можливо, ну, етикет у нас був. Етика, чи якось так вона назвалась. Ось тому і таке, мабуть, прибрали. Ну, дуже забагато просто годин.